Тоді були його вороги кровні, це були чеченці. От зараз є українці. Ну, та сама ситуація, змінити, здійснити якийсь теракт, ще підставити, можливо, якогось відому свою пропагандистську особу, а можливо, не знаю, Скабєєва чи ще когось там підірвати і сказати, що от українці націлилися терористичним актом на нашу прекрасну жінку, я не знаю, прекрасну людину чи прекрасного чоловіка, і здійснити такий терористичний акт, і все звинуватити, зробити трагедію всенародну, на хвилі цього знову ж таки сказати, що ми вимушені проводити ще більшу мобілізацію, проводити ще більшу консолідацію суспільства і так далі, тому подібне. Голосуйте за Путіна, тому що ми маємо виграти цю війну, тому що бачите, з якими тиранами, терористами ми воюємо. Це дуже банально, просто ще раз кажу, але на жаль, це працює.